Для тих, хто читав опис того івенту, що сьогодні відбувається, там було написано, що він, в принципі, розрахований на людей, які вже мають певний досвід зі Спарком, неважливо який, хоча б взагалі орієнтується, що то таке і на що він потрібен. Тут є пару слайдів, які будуть розповідати про те, власне, що воно таке і на що він потрібен, але вам було би, якщо вам це цікаво, було б добре подивитися презентацію Тараса про Spark. Він там покриває якраз базові речі, архітектуру його, структури і так далі. Якщо ви дійсно будете зацікавлені в використанні Spark на своєму проєкту, дуже раджу переглянути ту презентацію. Отже, презентація про нашу міграцію на Spark певного продукту. Далі ми трохи поговоримо, що це за продукт, навіщо ми мігрували і, власне, що ми мігрували. Трохи про мене. В мене трохи більше 11 років досвіду, менше половини з них на Java, частина на PHP, частина на Ruby, приблизно один рік досвіду зі Spark'ом, весь цей досвід на поточному проєкті, і всі ці проблеми, які тут будуть, це, власне, в рамках цього року. І якщо комусь цікаво поговорити про різні дата сториджі, дейта флови, моніторинг тулзи або провіженінг тулзи, такі як Chef або щось в тому роді, завжди буду радий поспілкуватися. Сьогоднішня адженда. Власне, чому Spark? Що ми мігрували і на що ми мігрували? Проблеми, з якими ми стикнулися, їхні рішення, або якісь обхідні шляхи для їхніх рішень, або хоча б уроки, які ми засвоїли під час цих проблем. Чому Spark? Ну, почнемо з того, що власне таке Spark. Це швидкий і загальний computing engine, computing платформа на кластері для обрахунку якихось великих об'ємів даних. Ну, виглядає класно. Ніби так подивилося, ніби підходить. Його інфраструктура виглядає приблизно так. Це, власне, було з одною причиною, чому його вибрали. Він може зчитувати дані з різних бекендів, наприклад, з HDFS, з Cassandra, з Hive, з HBase, з реляційних баз, з текстових файлів, що ви хочете. Якщо немає відповідного дата-сорса, його, в принципі, не є складно написати самому. Для того є вже готові приклади і готові кастомні імплементації від інших девелоперів, які не працюють в рамках самого Spark. В нього є декілька модулів, такі як Spark SQL. Це щось похоже на це, щоб робити запити до всього кластера на основі SQL. Є стрімінг модуль, є модуль для машин-лернінга і є модуль для графових структур. Сьогодні ми поговоримо тільки про SQL і його основи, такі як RDA API і Spark Core, і DataFrame зверху. Про стрімінг, MLIP і GraphX ми сьогодні говорити не будемо, але в нас є невеликий досвід з MLIP і GraphX. Якщо вам цікаво, можна після презентації трохи поговорити про те. Ще одна причина, чому ми вибрали Spark, це те, що він є самим активнішим проєктом в Apache групі. За ним йде з таким досить великим відставанням HBase, і після того з дуже великим відставанням всі інші проєкти на Apache. Це статистика приблизно за останній місяць, закінчується там з 18 листопадом, буквально там 3 дні назад. За цей час прийшло 162 пул-реквести і змінили там більш-менш майже 80 тисяч рядочків коду. Досить багато, як за місяць часу. І при тому воно ще якось умудряється бути досить стабільним. Його розвиток як платформи. От якщо ми подивимося на кількість людей, які брали участь в різних конференціях для Spark'а, вона зросла більше, ніж в 3 рази за останній рік. Кількість мітапів по всьому світу також зросла досить багато. От, наприклад, ми маємо всякі Java User групи чи щось інше, і в них є свої окремі там Spark мітапи, які вони організовують.
І буквально два дні назад вони випустили разом з іншими людьми, які організовують ці мітапи, коротку інструкцію, як організувати мітап в себе, якщо вам це цікаво. І також від основних вендорів вони можуть вам надати тріал-аккаунти конкретно для вашого мітапу, якщо ви їх попередите за 3 тижні. Це все безкоштовно і інструкція, в принципі, досить хороша. Приклади використання в реальному світі. Можна побачити, що його використовує Netflix, Uber, Microsoft, Yahoo, eBay. Ну, досить відомі фірми. З фірм, які надають його як платформу, є той же Hortonworks, Mapper, Cloudera, IBM, SAP. І основна компанія, яка стоїть за всім спарком, це є Databricks. Там в основному працюють люди, які вийшли з Берклі або ще досі навчаються в Берклі, а сам Spark розроблявся, власне, в самому Берклі. Приклади реального використання його в світі. Найбільший кластер складається з 8 тисяч нод, використовується на, здається, китайській компанії Tencent, наскільки я пам'ятаю, для machine learning. Найбільший, скажімо, єдиний запит для обрахунку був в районі 1 петабайта. Він є на Alibaba, використовується, і на Databricks. На Databricks за 1 петабайт, це вони явно тут говорили в цій презентації про те, що це був приклад про сортування. Вони були побили рекорд Hadoop'а там в кучу раз по швидкості сортування 100 терабайт. І вони так само попробували посортувати 1 петабайт. В них, то, здається, вийшло десь за декілька годин. От. Це ж якраз в контексті того, що вони самі менеджать пам'ять і вони переходять від живішного менеджменту до свого менеджменту. Так, я про то далі трохи розкажу. І найбільший стрімінг – це 1 терабайт в годину на Genelli. Genelli – це така ресерч-група, як я розумію, трохи зв'язана з університетами. Якось так. Власне, наш шлях до Спарку. Але перед тим, як ми почнемо, пройдемося ще по архітектурі Спарка, так, щоб в двох словах нагадати, як він працює. Отже, в нас є наша аплікація, в якій ми просто створюємо нашого клієнта. Кажемо, от, типу, Spark, він знаходиться там. Далі в нас є певний кластер-менеджер, це може бути Yarn, Mesos або звичайний Spark Standalone. Його не рекомендують використовувати на продакшені, але для девелопмента або якогось R&D він дуже навіть підходить. Він вам виділить певні ресурси на вашій ноді, тобто на якійсь вашій машині. Коли ви хочете, щоб вам виділили ці ресурси, вам виділяється певний екзекутор. Тобто це окрема JVM-машина на окремій ноді, яка визначена суто під вашу аплікацію. Таким чином вони забезпечують непересікання даних між аплікаціями і неможливість того, щоб одна аплікація якось вплинула або завалила вашу. Тобто любі проблеми там з out of memory і так далі, іншої аплікації не вплинуть на вашу аплікацію. Всередині екзекутора створюються таски. Коли ви кажете, я хочу там порахувати кількість рядочків в файлі. От створюється відповідна кількість тасків. Тобто ми далі ще розглянемо конкретно, в якому вони порядку можуть йти. В залежності від того, скільки вам потрібно ресурсів, може створитися декілька екзекуторів на тій самій машині. Тобто у вас може одна машина мати, скажімо, 100 гігабайт оперативної пам'яті, там 32 ядра, і на ній ви можете підняти там 32 екзекутора. Тобто це все ще одна машина, це ще ніякий не кластер, але воно вже якось розподілено. Ну і, звісно, так само можна збільшити то до 2 нод, до 3 нод, або от до 8 тисяч, як то зроблено на Tencent. В рамках роботи цих тасок вони спілкуються як між собою, так і з вашою аплікацією. Тобто ваша аплікація повинна бути доступною по мережі для кожної з нод. Інакше будуть великі проблеми і швидше за все нічого працювати не буде. Це зроблено
для різних причин. Наприклад, воно потрібно, щоб таски між нодами могли зчитувати кеші, які лежать на інших нодах, а не тримати повний кеш всього в себе. І так само, щоб вертати вам результати, або щоб ви могли за допомогою, там є специфічний такий broadcast протокол, ви можете щось типу торентів роздати дані одразу на всі ноди. Це деколи є дуже зручно. Наш продукт, що ми, власне, мігрували, він є аналітичною аплікацією в клауді, хоститься на Амазоні. Він виграв один з Big Data Startup Challenge'ів, і в нього є свій доморощений Computation Engine. Тобто основною з нашою задачею було, власне, замінити цей Computation Engine. І причини, чому ми це хотіли зробити, те, що в нас приходить більше даних. Тобто, наприклад, якщо порівнювати з тим же Internet of Things, вам приходить, раніше приходило там 1 гігабайт даних, сьогодні починає там приходити терабайти і петабайти даних. Нам потрібно обробляти більш гранулярні дані. Це, наприклад, якщо ви раніше хотіли подивитися, скільки ви отримали прибутку за минулі 2 роки, то зараз ви хочете подивитися, скільки ви отримали прибутку за останні там 2 години. Тобто це набагато детальніша інформація, її як треба десь зберігати, так і якось обчислювати. Також нам потрібно було підтримувати різні бекенди для даних, які в нас поточні бекенди, я ще поговорю. І було б добре підтримувати якісь машин-лернінг-алгоритми. Тобто якось банально там статистичні алгоритми, типу там кореляції між минулим роком і поточним роком, або як воно, як один продукт вплинув на прибуток і щось в тому стилі. Приклади, що конкретно ми заміняли, це графову базу даних для розмірностей. Це розмірність, це типу там час по року, по місяцю, по дню, або продукти по кожному з ваших продуктів. Це реляційна база даних для метричних даних, тобто скільки ми продали, кількість продуктів, яку ми продали в такий період часу. І, власне, замінити цей Computation Engine і представити його як певний граф виконання на Spark. Для того, щоб трохи детальніше прояснити по дименшенах і метриках, метрики – це другий пункт про volumes of data. Треба згадати за стар скіму. В нас є якась метрика, це, наприклад, кількість продаж. От ми випустили там 10 товарів на ринок, і ми якось їх продали. Метрика описує, що ми щось продали. Нам потрібно якось це відфільтрувати. Щоб це відфільтрувати, наприклад, там, по році, нам потрібна ця розмірність часу. Ми дістаємо, власне, поточний рік або минулий рік, або який ми там хочемо. І фільтруємо метрику, відповідно, у нас є якісь продажі по році. Тепер ми хочемо дістати ці продажі по році в рамках певних продуктів. Для того ми використовуємо там другу розмірність і фільтруємо ту ж метрику по цій розмірності. Ми отримуємо метричні дані, далі ми робимо певні операції з ними, наприклад, їх агрегуємо, якщо вони в нас були посекундні, погодинні, а ми хочемо показати по році. Тобто ми їх загрегували і представляємо результат. В принципі, виглядає досить просто. Насправді цих діменшенів може бути там до 20, і метрик так само багато. Проблеми, з якими ми стикнулися, це в першу чергу low-level API Spark. Він дуже класний, але нам не все так класно. А на яку технологію воно використовувало до Spark? Тобто це був весь, ну, як я вже казав, це був доморощений Computation Engine. Це писалося повністю всередині цієї компанії. Воно було побудовано щось типу в стилі повністю in-memory solution'а. І в якийсь от момент цього
розміру пам'яті на машинах, ми почали в це впиратися, і потрібно було це якось нормально заскейлити. І було вирішено, що, можливо, не варто вже розвивати поточний solution, а взяти якийсь готовий, який і так досить дико розвивається, і постійно додаються якісь фічі, які от нам дійсно треба. От. Low-level API – це RDD, на якому базується весь Spark. RDD – це, можна сказати, що це просто колекція об'єктів, яка рівномірно розподілена по всьому кластеру. І є fault-tolerant. Тобто, якщо ми втратимо якусь частину, вона зможе відновитися. Її основні фічі – це те, що вона є незмінною. Тобто, ми її раз порахували, і вона такою і є. Далі, щоб якось її змінити, це вже створюється повністю її копія з поточними змінами. Вона є статично типізованою, ну, але, як, звісно, зі всіма статичними типізаціями, особливо в Java, нам тут нічого не мішає сказати RDD Object. І вона є fault-tolerant. Тобто, якщо ми обраховуємо її якимось чином, ми її зберігаємо, а якщо потім наша нода відвалюється, і якось так сталося, що репліки ніде немає, або репліки також пропали, Spark вернеться і обрахує попередні степи, базуючись на даних, які розміщуються в інших репліках. І вона є лінивою. Тобто нічого не стане обраховуватися, поки ми йому не скажемо, що ми хочемо щось, власне, зробити. Далі, знову ж таки, буде приклад. Ну і, власне, приклад. Наприклад, ми хочемо почитати файл, рядок за рядком. Далі ми хочемо дістати довжину кожного з рядків, там кількість символів в рядку. Потім порахувати суму цих символів в рядку, в кожному з рядків. І представити результат в вигляді загальної суми символів в всіх рядках в цьому файлі. Ну, досить просто. І приклад на RDD. В нас є текстовий файл, буквально з 4 рядками, і приклад виглядає десь так. Насправді Spark часто порівнюють там з Hadoop чи ще чимось. На Hadoop це виглядає взагалі жахливо. Ну, там разів в 4-5 більше для простої операції. В принципі, тут все, нічого такого складного немає. Ми якось створюємо контекст Spark, кажемо, де він знаходиться. В даному випадку це local, тобто на локальній машині. Тут може бути IP-шка кластера, так що то замінити дуже просто. Далі ми кажемо, що ми не хочемо працювати з Scala IP-шкою і вертаємо її в, обгортаємо її в Java API. Щитуємо рядочки в RDD стрінгів. Далі ми використовуємо певну map-функцію для того, щоб порахувати довжину кожного з рядочків. І викликаємо reduce операцію, яка додає кожну з довжин кожного елемента в цій колекції і вертає нам результат. Ну і в кінці кінців ми просто перевіряємо, чи цей результат сходить. Проблеми, які є от з цим кодом, він досить простий і робить, ну, порівняно надзвичайно прості речі. І перша і, по суті, основна проблема – це, що ці функціональні трансформації не є досить інтуїтивними. Тобто, якщо в даному випадку ми маємо для такого простого коду два окремих класи, і в 8-й Java це можуть бути лямбди, воно трохи спрощує тоді, але коли у вас є досить складна функціональність, не з одного рядочка, як отут, а там з 50, 60 там, або 1000 рядочків, то певний флоу може викликати 50-60 таких функцій, і вам потрібно буде постійно в голові тримати, як вони працюють, що в них відбувається, і це насправді досить складно. Навіть на якихось не дуже складних операціях. Друга проблема – це ручний memory management. Тобто, якщо ви вже написали таку функцію, ви маєте думати, добре думати, що у вас створить всередині функції, і так як це JVM, то ви зав'язані тут на розміри ваших об'єктів, того ж там стрінга, лонга і так далі. Тобто тут потрібно дуже важливо на це звертати увагу, тому що всередині функції отримати out of memory дуже легко.
ну, Spark вас від того, та й, я думаю, любий engine не вбереже. І третя – це, власне, великий maintenance cost, тому що кожну з тих функцій вам потрібно якось підтримувати, документувати. Якщо у вас попередня функція починає вертати там не long, а, не знаю, а string чомусь, то вам потрібно і весь наступний flow переписати відповідно. І, ну, знову ж таки, за цим потрібно постійно слідкувати, і може бути не так тривіально, як здається. Чим ми це замінили? Основна причина, чому це використовували з самого початку, тому що ми почали зі Spark, коли я прийшов, це був 1.2, кажу, що до того був 1.1 навіть. Але в 1.3 Spark додавив поняття data фреймів, які орієнтовані на напівструктуровані або структуровані дані. Тобто з неструктурованими вони, в принципі, працювати не вміють. Вони представляють собою колоночну структуру. Якщо, може, хтось тут є знайомий там, з такими форматами, як Parquet або Org, то це, по суті, воно і є, тільки in-memory. Вони підтримують мутацію графу, тобто, коли ви якось описали свій запит, він зробив вам граф. Якщо в попередньому випадку це були просто функції, що викличе цю функцію, потім цю, а потім цю, то зараз це виглядає в вигляді DSL-у, і Spark має можливість це просто все переписати, так само, як оптимайзер в будь-якій реляційній базі. Він може подивитися, що ви написали неоптимальне рішення, і замінити це на якесь набагато оптимальніше, яке буде виконуватися там в рази або сотні разів швидше. І в ньому спеціально через це, те, що ви використовуєте DSL, є генерація коду, яка базується на Janino, досить швидка, займає там мілісекунди часу. І в останніх змінах до мастера вони навіть відмінили можливість користувачу вимкнути її. Раніше вона можна було вимкнути, тепер її не можна навіть вимкнути. Приклад такого датафрейма. На вхід в нас тепер приходить JSON, а не текстовий файл. Це, власне, вимога самого датафрейма, бо він має підтримувати напівструктуровані або структуровані дані. JSON в нас напівструктурований. Ну, в даному випадку досить, в принципі, і структурований. І от, власне, приклад на самому датафреймі. Тобто в нас є той же самий Spark контекст. Ми його тепер загортаємо не в Java Spark контекст, а в SQL контекст. І читаємо файл. І далі просто викликаємо певні операції. Типу, вибери мені просумовану довжину колонки line і назви її line length. І дістань мені перший результат. Та як це сума, то там буде один результат. Можна спочатку подумати, що ж це власне за сам length і column, це ж ті самі функції. Але насправді вони вже доступні в самому Spark. І цих функцій є зараз дуже багато, вони покривають майже всі ті самі операції, які ви можете мати в вашій реляційній базі даних. І це SQL контекст, то есть ти можеш і query йому передати? Чи так, так, так. Коли бачити JSON, так ти можеш прочитати і дати йому query він вичитає з баз даних, чи що? Ви можете навіть написати, це один з бекендів JSON, тут так само може бути JDBC, або Parquet, або любий інший data source, той же Elasticsearch, Cassandra. І ви так само все це можете написати в вигляді SQL. Тобто select from, далі трохи специфічно, щоб дістати, власне, самого сорса. Або ви можете спочатку оцей дістати lines, датафрейм і сказати, збережи мені його в контексті, як таблицю з назвою там lines.json. І тоді написати SQL select from lines.json, where і звичайний SQL. Він так само це все перетворить в граф і якось його постарається оптимізувати. А ви писали все на Java, чи, можливо, була якась варіант Scala використовувати? Ми писали то все на Java, що досі пишемо на Java. На початку там був GraphX згаданий. Я особисто пробував трохи деякі наші операції написати на GraphX замість SQL, тому що вони були більш такі, типу, схожими на графові операції. Але, на жаль, в GraphX є от тільки Scala API-шка,
І з Java API-шкою вони не вводять, і це інколи буває досить такою проблемою. Тобто для компонентів, які є в Альфі Spark, може бути тільки Scala API-шка. І з Java її викликати не завжди зручно. Особливо, коли вони в Scala написали метод, який приймає 15 параметрів, 14 з яких опціональні, а в Java потрібно вказати всі 15, бо вона їх не розуміє. Але так, тільки Java. Можливо, в майбутньому буде ще Python як кастомні запити від користувача. Приклад таких графів — це от, в випадку RDD — це функції, які перетворюються в RDD, які кудись записуються і представляють собою якісь абстрактні Java-об'єкти. В випадку датафрейма — це може бути DataFrame API, який от ми тільки що бачили, або звичайний SQL. Він перетворюється в їхню внутрішню структуру датафрейма, проводяться певні оптимізації, і в нього є відповідний там кеш і досить багато фіч. Одна з фіч, наприклад, про мутацію графів, це коли ми хочемо дістати всі івенти, які в нас були, всіх користувачів, які в нас були, якось їх зджойнити, а потім сказати: а верни мені все-таки тільки дані по івентах от тільки цього одного користувача. І якщо ми це напишемо так просто на RDD, то воно так і виконується. Воно витягне вам там, не знаю, 10 петабайт даних по івентів, 1 терабайт даних по користувачах, якось їх зджойнить, а потім викине майже все, щоб лишити вам там 3 івента. І то не дуже дешево. А в випадку з датафреймом він може побачити, що ви фільтруєте на вищому рівні тільки по користувачах, а не по результатах джойну якось, і прокинути цей фільтр до операції джойна, що вам, власне, суттєво зменшить кількість користувачів отут до одного, і цей користувач один може просто бути закинутий на машини, де знаходяться івенти, і прямо там вже без ніяких джойнів профільтрований на стороні івентів. Чи можна побачити, що цей план помінявся? В Spark є, от в 1.5 вони додали хорошу візуалізацію в виді іменно вашого SQL, якщо ви це SQL робили. І так само в будь-який момент на датафреймі можна викликати: покажи мені ваш план виконання. Він покаже вам відповідний логічний план, те, як він був з самого початку, дві проміжні оптимізації і кінцевий фізичний план, який буде виконаний. Тобто на кожному кроці ви можете побачити, що власне і як помінялося. Це насправді дуже, дуже зручно, коли шукаєш якісь проблеми з перформансом. І уроки, які ми засвоїли під час роботи з тими різними епішками, це було добре, якщо ви знайомі з фічами новими, які вводяться з кожною версією, особливо чому їх зробили. Тобто інколи фічі ясно роблять тому, що це нам треба нові фічі. Треба. Але деколи за цим дійсно стоїть великий аналіз і серйозні проблеми на великих клієнтів, і вони дійсно не просто так вводяться. І деколи дійсно варто поміняти ваше поточне використання цієї пішки. Для нас, наприклад, ми змогли видалити десь в районі 50 класів і десь тисячі чи 2000 рядків коду просто видалити. Ми змогли видалити ці функції і замінити їх стандартними функціями зі Spark, які вже є оптимізовані під виконання. І чим нижча API-шка, ще вам не означає, що ви на ній зможете зробити кращий перформанс. Власне, з першою проблемою все. Друге, предикати в дата-сорсі. Предикати в дата-сорсі — це коли ви говорите там: дістай мені з таблички, а тепер where там user дорівнює такий-то. То цей where User — це, власне, є предикат, це якесь обмеження.
І на одному з самітів Databricks дуже гарно сказали, що найшвидший спосіб обробити дані – це ніколи їх не читати. Один з прикладів тих предикатів – це у нас є якась реляційна база даних. Ми їм кажемо, дістань мені там, де x більше нуля, і отримай результат. Це все представлено в розрізі саме Spark. Тобто Spark сам читає з реляційної бази, where x більше нуля – це фільтр Spark. І, як ви думаєте, він пошле отакий запит на реляційну базу напряму, чи ні? Пошле. Все добре. Далі трохи складніший запит. У нас та сама база даних. Ми кажемо, де x більше нуля і де y менше 10. І отримай нам результат. Такий запит він пошле? Добре. Пошле, все добре. І коли в нас, наприклад, в таблиці там, скажімо, петабайт даних, і ми отакими двома умовами обмежили їх там до 100 результатів, то це, ну, дуже круто. У нас не прийшли оці надмірні дані. Тут, до речі, варто згадати, що Spark все одно примінить оцю фільтрацію на своїй стороні. Неважливо, чи ці обмеження пішли в базу даних, чи не пішли в базу даних. Він примінить додаткову фільтрацію, щоб бути точно впевненим, що вам не прийшли якісь неправильні дані. Тобто така двійна фільтрація виходить. В останніх версіях вони хочуть її зробити опціональною, але це ще не до кінця зробили. І трохи складніший випадок, коли ми кажемо x більше 0 або y менше 10. Такий запит він пошле? Ну тут, насправді він пошле такий запит. Select from table і відфільтрує вам то все програмно на кластері. І от в випадку, який я згадував, що якщо у вас там 1 петабайт даних, то це буде досить неочікувано, чому воно, власне, так довго виконується. А чому так пошло? Це, власне, причина в самому бекенді для JDBC. Там імплементовано тільки базові операції, менше-менше рівне, більше-більше рівне і рівне, і тільки end-предикат. Тобто, навіть якщо ви скажете, дістань мені user ID in 1,2, він все одно зробить select from table. Тобто, навіть якщо я в себе в Java це використовую, це так само? Це в плані в Java. Ні, я маю на увазі просто незалежно від Spark, якщо це обмеження GDBC. Ні, це Spark. Так, це GDBC модуль Spark. Фішка Spark, що ти пишеш DSL, незалежно який дата сорс, ти передбачаєш, що Spark правильно ретранслює свій DSL і правильно його зреплає на датасорсі. Незалежно, чи це там MySQL, Postgre, Oracle, Cassandra, whatever. Ти пишеш DSL, далі це відповідальність Spark. А були якісь об'єктивні причини реалізовувати Org? Я довго шукав по їхньому юзер мейлінг лісту і по девелопер лісту і в Jira, і в пул реквестах, і ніде ніхто не згадує, що це дійсно є якоюсь серйозною проблемою. Що досить дивно. Але через два слайди буде один там слайд надії, можна сказати. І насправді це дійсно вважають проблемою. Прошу? Тільки в Jira як більше? Трохи ліпше. Тут ще питання вже. Ти казав про кодогенерацію, а для чого ми її використовували? Ти пишеш DSL, да? Генерить під капотом який код. Ти можеш написати такий самий DSL на вхід в Spark, select from table where x більше 0 and or y менше 10. І для того, щоб його якось там не інтерпретувати там на декількох нодах чи щось типу того, воно його перепише просто там в код на скалі, який відправиться на кожну ноду і виконується як код на скалі. Скала-код. Так. А ще питання в плані паралелізації. Тобто, чи ти будеш про це розповідати далі, чи не видно було десь, де ти пишеш, що мені там дві операції цих паралельно? Ні, тут цій презентації про паралелізацію не буде. То можна подивитися презентацію або Тараса, або один з слайдів, які будуть в ресурсах. Її можна робити явно і неявно, так? Ну, в основному воно завжди по можливості буде використано. Але, наприклад, коли у вас є дані на вашій машині, і ви їх хочете якось закинути в кластер, ви можете чітко сказати, наскільки кусків її розбити, і відповідно воно піде
більшою кількістю паралельних потоків туди. Може тому, що OR, воно, в принципі, якщо ви застосовуєте OR, то ви кількість дані, які через дня передається, потім воно міняється. Ви можете їх два окремо взяти і ту саму кількість дані перетягнути. В принципі, це система для того, щоб мінімізувати пересилку даних туди. Ну, можливо. Відібрали, селектували, енд, то ви зменшуєте кількість даних, яких ви собі приймаєте. Але може бути так, що, наприклад, два заходи чи в один зразу тільки здана та сама. Ну, але тут може бути так, що повністю в таблиці x завжди більше нуля і y завжди менше 10, і є купа ще додаткових фільтрів, які потенційно можна було примінити. І, або якраз наоборот, що там y завжди там менше 10, і x завжди більше нуля. Менше нуля. Тобто ні один не підпадає під цей фільтр, і там в ідеалі мали би вернутися, наприклад, пусті результати. Ну, є нюанси. Якщо тут згадали, що таке OR неімплементовано, якщо в одному запиті у VR буде OR і AND, то він AND заапплайт, а OR не заапплайт, чи він весь VR? То хороше питання. Таких кейсів не перевіряв. Швидше за все, що він не заапплайт, тому що там є додатковий фільтр, але, можливо, він частину прокине. Тобто оптимізації в Spark для того 100% є. Я не знаю, чи їх примінили в GDBC, в бекенді. Це от проблема саме в GDBC. Є ще така, такий формат даних, як паркет. Це звичайна колоночна структура, яка є immutable. Вона зберігається всередині, в принципі, в одному файлі. Цей файл може бути розбитий на декілька файлів, але вона є незмінною, ви в неї дописувати не можете. В різних системах допис реалізований просто перегенерацією того файла, бо в нас вже були дискусії на рахунок того, чи можна туди дописувати, чи ні. От. Але в тій колоночній структурі також є проблеми. Її, наприклад, використовує там Twitter, Facebook, досить великі гравці, і вони постійно її хвалять. Але там є досить серйозні проблеми. Наприклад, в версії до 1.7, якщо у вас повністю колонка складається з налів, що для immutable структури насправді дуже дивно, то у вас буде null pointer exception, коли ви захочете використати native фільтрацію. От як в реляційних базах є var щось там, так само в цьому файловому форматі є підтримка аналогічного VR щось там, щоб воно не щитувало весь файл до вас, а щитувало тільки певні його участки. Є така проблема, і в Spark 1, в паркеті 1.7 є проблема з тим, що дані по тому, як розміщені ваші дані в цьому файлі, можуть побитися, якщо ви використовуєте string, decimal або binary. Це проблема іменно паркета, а не спарка. Але через те, що більшість бікдета тулів, коли записують цей паркет файл, використовують версію 1.6, ця проблема стосується всього. Тому що вони проявляються на етапі запису файла. Якщо ви записали битий файл, ну ви його вже ніяк не пофіксите, щоб прочитати його правильно. Хіба що перегенеруєте повністю. От. Але, в принципі, саме патч-паркет є дуже класним. Мені дуже сподобалось. Можна дійсно щитувати набагато меншу кількість даних. Його можна прекрасно покласти на HDFS, на відміну від тої ж реляційної бази. І, в принципі, я думаю, що в майбутньому його будуть тільки більше і більше розвивати. Можна? А ви якось поєднували паркет з Росії, правильно? З ORC не порівнювали. Одна з причин була, що ORC додавали Spark тільки в версії 1.4, а ми почали використовувати паркет з 1.3. Ми досить там пізніше оновилися на 1.4, і поки що в нас не було якоїсь потреби їх порівнювати. В ORC так само підтримуються оці native предікати. Було би, до речі, цікаво знати, чи там є якісь проблеми з тим. Там насправді навіть підтримується трохи більше, там ще підтримуються Bloom-фільтри, в паркеті їх немає. До речі, ORC — це ж основа хайв, тобто він досить має. Ну, хайві паркети і ORC взагалі, так.
уроки, які ми засвоїли під час тих проблем. Те, що було би добре, якби ми і ви, і всі девелопери, знали формат даних, які ви використовуєте, і сторіч даних, ту ж реляційну базу, або там файлові формати, або NoSQL рішення. І досить важливо знати ще всі їхні проблеми. Бо деколи так прийшли на якусь презентацію, вам розказують, ото вміє робити, і то вміє робити, а то взагалі прекрасно робить. А запустили, і в вашому випадку ні. В Spark досить важко перевірити, чи цей предикат пішов в базу даних, чи в паркет файл, чи в ORC файл, чи куди-небудь. Це абсолютно ніяк не позначається на їхніх графах, і в дебаг-режимі так само цього не видно. Ну, хіба що ви будете ставити дебаг прямо в коді, але то трохи на кластері такого не зробиш. Ну і я для JDBC це перевіряв тим, що ставив просто моніторинг запитів на стороні Postgres і дивився, які запити приходять від Spark. А потім вже дивився на код, чому, власне, такі запити приходять. Але це вмержили буквально 3 дні тому, десь в середу чи якось так. І тепер в плані виконання буде написано, які фільтри пішли в ваш бекенд, а які не пішли. Круто. Тобто це вже закрите іщу. І так само прості агрегаційні операції не підтримуються. Тобто, якщо ви там навіть працюєте повністю з реляційною базою, а не джойните реляційну базу там з паркетом і з ORC, то просто при роботі з одною реляційною базою, якщо ви кажете там select sum, where, то оцей сам 100% відбудеться на Spark. Він ніколи не піде в базу даних, і це є, власне, поведінкою API-шки Spark. Це не є якась там недоробка, чи хтось щось накосячив. Цього просто немає. А чого так? Є думки? Можливо, тому що вони хотіли